захищати Україну та продовжувати військову кар'єру. Нацгвардієць Віталій Марків повернувся до України, обійняв дружину, коротко зустрівся з побратимами і поділився планами на життя. 3 роки, 4 місяці і 2 дні – саме стільки провів ні в чому не винний нацгвардієць в італійській в'язниці. Учора ввечері його повністю виправдав апеляційний суд Мілана. Закрито також справу проти держави Україна. Олександр Загородний був одним із тих, хто зустрів Марківа в аеропорту в Києві. Нарешті, після 3 років, 4 місяців та 2 днів в'язниці, Віталій уже на рідній землі. Диховий оркестр і почесна варта. Погодьтеся, з такими урочистостями в Україні ще не зустрічали жодного сержанта. Але ж і сержант непростий. Зараз прибуває Віталій Марків. В новесенькій формі, як з голочки, Віталій виходить з літака з прапором України, віддає честь командувачеві і одразу ж хапає в обійми молоду дружину. За всі 3 роки він навіть не міг доторкнутися до неї. Та й бачилися хіба на судах здалеку через грати. Одне з перших запитань – чи судитиметься Марків з державою Італія за втрачених 3 роки життя, які він ні за що відсидів у в'язниці. Віталій каже, що цим займатимуться адвокати і пізніше, але в очах озлобленості немає. Він говорить про інше. Я собі дав обіцянку – вистояти, вистояти до кінця. Не тільки заради себе, а й заради всіх тих героїв, які віддали своє життя, які борються по сьогоднішній день за суверенність та незалежність нашої країни. Остання доба для Віталія Марківа була чи не найемоційніша за все його життя. Ще учора ввечері він сидів у в'язниці, а потім вирок. Апеляційний суд задовольняє позов сторони захисту і визнає Віталія Марківа невинним. І знову сльози. Це плачуть українські заробітчани Віталії, для яких Віталій став рідним, якого вони підтримували, як могли. Підтримували Віталія навіть українські перекладачі, яким вдалося довести. Віталій у в'язниці не говорив фразу «Ми вбили журналіста», в чому його звинувачували прокурори, а сказав «Вони вбили». Однією з цих перекладачок була Ярина Груша, яка висвітлювала процес в ефірі ТСН. Тільки той голос, який лунав постійно в навушниках, він нарешті пролунав наживо. Але тепер Віталій вдома, як нацгвардієць, скоро мусить братися за службу. Єдине, командир все-таки дає своєму підлеглому, старшому сержанту Віталію Маркову, відгул. Це дуже добре для усіх, насправді, що Віталій повернувся. Про його подальші плани ми будемо вже спілкуватися, я думаю, коли він закінчить заходи, там, на які він поїхав. А заходи у Віталія на вечір заплановані грандіозні. Ні, не інтерв'ю та участь у телешоу. Він поїде з дружиною до тещі на торт. Замовив печіночний торт. Мама вже приготувала. Великий? Да. А країна може видихнути з полегшенням. Свого бійця таки відстояли. Скажіть, будь ласка, що це у вас за плакат? Фрі Марків. Уже не актуально, знімайте. Знімемо. Олександр Загородний, Михайло Потята, Володимир Черенков. Спецкор 2+2.